Ох, дивовижний космос, який не дає спати в безхмарну ніч, коли поруч є телескоп. Вітаю всіх, кому цікава астрономія, дивовижний всесвіт. Ще одне відео зняте через відносно нову бюджетну астрокамеру, про яку багато хто питає. Ці кадри фільмував через телескоп з оптичною системою Максутова-Кассегрена. Не поспішайте питати, чого зображення чорно-біле. Воно кольорове, але збалансовані канали. Далі буде зображення і з підсиленими кольорами. Вказую параметри зйомки в програмі SharpCut. Може, кому допоможе. Увімкнув часовий механізм, і телескоп далі слідкує за місяцем. Роблю запис короткого відео, потім обробляю в програмах, роблю стекінг кращих кадрів, трохи додаю контраст, насиченість кольору, і, як бачите, можна отримати набагато кращий результат, ніж спочатку ти бачиш на екрані під час зйомки. Не забудьте розгорнути відео на весь екран і увімкнути в плеєрі високу якість зображення. Ще можете побачити, як програмним способом можна стабілізувати зображення. Бо телескоп іноді може рухатись навіть від невеличкого вітру. Ось тут гарно видно різницю в кольорі і геологію місячної поверхні. На каналі є окремих вже два відео кольорового місяцю. Ще ось таке порівняння одного і того ж зображення, але в оригіналі і після невеликої обробки у відеоредакторі. Коригую кривий, умовно контраст, додаю кольору і трохи чіткості. Нагадую, що для отримання найвищої якості зображення краще записувати відео з максимальним бітрейтом. В даному випадку відео було записано в uncompressed, не стиснутому форматі. Але треба багато вільного місця в комп'ютері, телефоні чи планшеті, куди ви записуєте відео. Наприклад, при записі зображення з цієї камери в мене виходить відео довжиною 35 секунд об'ємом 25 ГБ. Лайфхак. Якщо місце на диску закінчується, просто вночі біля телескопа я перекидаю записані дані на зовнішній диск. Флешки, карти пам'яті, щоб максимально встигнути зробити відеозаписи у конкретну ніч, якщо небо чисте, атмосфера спокійна і гарно видно дрібні деталі поверхні місяця. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, бо його реально було нелегко зробити. Якщо ви дивитесь відео на цьому моменті, це означає, що вам цікаво це. А я радий, що зміг зробити те, що цікаво моїм глядачам. Ви можете знайти лінк на PayPal в описі під відео, а також кнопку «Спонсор» в плеєрі YouTube. Дякую за підтримку і допомогу. Бажаю мирного неба, добрим людям.